На межі між Миколаївською та Херсонською областями встановлено пропускний пункт. Тут зупиняють кожну машину, що в'їжджає на територію Національного парку Білобережжя Святослава. Людей попереджають про п'ятий рівень пожежної небезпеки. Вітаємо вас. Білобережжя Святослава, Національний парк. Ви знаходитеся на території Кінбурзької коси. Киянин Леонід із родиною приїхали на Кінбурн вперше. Чоловік говорить, охорона національних природних парків має бути саме такою. Приїхали на базу «Пелікан», вирвали з Києва з карантину, хочемо поздоровитися трошечки. Плануємо бігати, купатися, не вживати алкогольні напої в ніякому разі. Ми розуміємо, що національний парк, самі боремося за створення національних парків навколо Києва і вважаємо, що саме таким повинні бути національні парки з дуже жорстким контролем доступу до них. Ігор приїхав на косу мотоциклом. Чоловік говорить, пісок занадто сипучий і їхати їм майже неможливо. Після дощику треба їхати можливо. Мотоциклом так взагалі. Я проїхав кілометри 4-5. Нереально взагалі. Розвернувся, тому що впав разів 10. Тобто все погано. Не дивлячись на те, що сезон ще не розпочався, відпочивальників приїжджає багато. У вихідні дні фіксують до 30 машин, говорить працівник Національного парку Білобережжя Святослава Олег Мурленко. Випадки бувають різні, що і трава буває горить, і сосна, і по-разному буває. Ми ведемо роз'яснювальну роботу з метою, щоб не було пожару, щоб все було благополучно. Щоб всі люди відпочивали тут і зберігалася флора і фауна. Через відсутність опадів восени і взимку та посуху на сьогодні на Кінбурзькій косі оголошено п'ятий – найвищий рівень пожежної небезпеки. Минулого тижня ліс вже загорявся. У нас була пожежа, вигоріло 1,2 гектара лісних масивів, низовий пожежний. Пожежа низова була і практично місцевими силами, силами Васильівського лісництва, силами Кінбурзького лісництва, силами Національного природного парку Білобережжя Святослава було це загашено і прийшли в нормальний стан. У автопарку пожежної частини Кінбурзького лісництва дві пожежні машини та трактор, 9 людей особового складу. У нас якось так вже склалося історично, що в нас немає питань з місцевим населенням. Місцеве населення піднімається в будь-який момент. Навіть якщо, не дай Бог, мене щось з пожежним бійцем, практично всі прийшли роботу через лісхоз. Всі розберуться, знають, що робити. На гасіння пожеж виїжджає і трактор. Трактор, поки машини пожарні тушать, ми по периметру обходимо квартал, обгорюємо, щоб далі не перекинулись вогонь. У нас є ще бочка пожарна, спеціально до цього трактора. На ємкость води 3 тонни, і в случае чого ми ще бочку тягнемо за собою. І там мотор стоїть, все, помпа, все, заводиш. На ті бочки мотор заводиш і тушиш бочку. Як пожарна машина, виходить. У порівнянні з іншими роками 2020 набагато важчий, говорить Ярослав Соляр. Дуже велика пожежна небезпека. В лісі пересушено все. Раніше було розуміння таке, травневі гриби білі збирали. На сьогоднішній день говорити про це нереально, тому що на десь 15 сантиметрів пісок в лісі просохший. Якщо бузина цвіте в червні місяці, будь ласка, травень, середина травня, вона вже цвіте, тобто повишений температурний режим. Дуже важка ситуація. Через цьогорічний дефіцит вологи третина озер, а їх на півострові близько 400, висохли, розповідає Юрій Козловський, виконуючий обов'язки директора Національного природного парку Білобережжя Святослава. Це озеро, яке зазвичай по весні, після таяння снігів та весняних дощів, наповнюється. А зараз це ми спостерігаємо ту картину, яка буває тільки наприкінці серпня, зазвичай, коли вже випаровується вся волога. Але, на жаль, ми вже тут по весні спостерігаємо таке явище, як пересохлі озера. На території Національного природного парку заборонено розводити багаття, кидати непогашені сірники та недопалки, заправляти паливні баки у лісі, їздити машинами, в яких відсутні іскрогасні системи. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина.